Я можу на цю тему віщати дуже багато насправді, тому що я в KPMG працюю вже більше 10 років, починала тут в рекрутменті і займалася масовим підбором молодих спеціалістів без досвіду роботи. Ми дуже багато працюємо зі студентами. Також я займаюся впровадженням безкоштовних навчальних програм для студентів та випускників вишів з метою якось зменшити цю прогалину між теорією та практикою та намагаємось сприяти якось тому, щоб у студентів та випускників було більше розуміння про те, яким, які професії існують взагалі, що для цього потрібно, як можна готуватися не лише з боку soft skills, про що ми сьогодні поговоримо, але і з боку hard skills. Але сьогодні говоримо про такі важливі, можливо, навіть філософські теми, тому що будемо говорити про те, як знайти роботу мрії. Поговоримо, що робити, коли взагалі немає досвіду роботи, де його брати, і що на кому він взагалі потрібен чи потрібен. Проговоримо з вами, які навички будуть важливі протягом наступних 15 років і далі в майбутньому. І трошки розповім вам на прикладі компанії KPMG в Україні, яка в нас кар'єра, які можливості існують саме в нашій компанії. Ну, переходячи одразу до справи, хочу сказати, що запитання щодо пошуку кар'єри, ну, воно досить таке неоднозначне, воно має дві сторони медалі. По-перше, це, звісно, пошук роботи, де брати цей досвід роботи, як влаштуватися на роботу. Зазвичай там в оголошеннях про вакансії пишуть, що бажаний досвід роботи, а як його отримати, якщо тебе не беруть. Ну, тобто це таке замкнене коло. З іншого боку, це пошук себе, тобто як я хочу реалізуватися в професії, що саме буде приносити мені задоволення. Якщо згодні, пишіть, я не знаю, там в чат плюсик, якщо не згодні, пишіть мінус або нуль. Тому що мені здається, що проводячи на роботі ну, мінімум 8 годин на день, ну, дуже шкода буде, якщо цей час ви будете страждати або там недоотримувати задоволення від того, що ви робите, чи здійснюєте ви якийсь вклад, наприклад, в економіку, в суспільство, там, в соціальне життя, там, ком'юніті, таке інше. Отже, чому виникають складнощі з першим, з пошуком роботи? Які основні обмеження? І чому, наприклад, компанії дуже часто не хочуть брати молодих спеціалістів? І що вам треба враховувати, коли ви подаєтесь на вакансії або починаєте свій кар'єрний шлях? Ну, по-перше, компанії мають таке упередження, скажімо так, що у студентів або випускників дуже мало реальних умінь. Крім того, часто стикаємося з тим, що кандидати мають завищені очікування. Наприклад, там я закінчила факультет там управління персоналом, я хочу бути одразу там менеджером відділу персоналу, хочу керівником бути, так, керувати командою або цілими там процесами, які я собі там уявляю, наприклад. І ну, це трошки дійсно завищене очікування, воно відірване від реалії, тому що щоб чимось керувати, щоб очолювати якісь процеси, потрібно в першу чергу розуміти та пройти ці процеси from the scratch, да, від нуля, тобто з нуля спробувати на собі, що це таке, які там папери можуть бути перед тим, як вже переходити до якихось більш таких управлінських рішень, скажімо так, тому що треба зрозуміти спочатку вартість і цінність того, що робиться на початковому рівні, і все одно цю початкову роботу, наприклад, все одно хтось має її робити. Крім того, одне з обмежень з боку компанії,
щодо спеціалістів без досвіду, це те, що дорого та довго наймати, тому що там ми вичікуємо, наприклад, поки студенти вчаться, закінчують навчання в вузі, там якісь курси допроходять, або компанії дуже часто влаштовують тренінги всередині. Це теж займає певний час. До нас, наприклад, коли аудитори приходять на роботу, в них перший місяць роботи – це, власне, навчання, тому що вони навчаються, що вони насправді будуть робити. Тобто те, що там теорія, там, бо аудит – це одне, та, тобто визначення. А що, як воно виглядає там щодня? Наприклад, то ті, хто написав, там, що вони фінансисти або економісти, ну, напишіть один в чат, якщо ви знаєте, що, ну, як виглядає типовий день економіста на роботі. Ось якщо знаєте, пишіть одиничка, знаю. Мені буде дуже цікаво, чи ті, ну, наскільки ви маєте уявлення, там, як виглядає робочий день економіста. Крім того, потрібно інвестувати у навчання і розплачуватися за помилки, тому що, ну, ми всі живі люди, і від помилок насправді ніхто не застрахований, проте в бізнесі ці помилки, вони не мають місця, і за кожним молодшим колегою стоїть хтось, якийсь ментор або коуч, який, звісно, перевіряє цю роботу, тобто, по суті, виконується подвійна робота, але, ну, без цього ніяк людина не може навчитися. Просто компанії це мають усвідомлювати і витрачати, виділяти час на це, виділяти гроші на це і таке інше. Ну і також одне з упереджень з боку компанії – це те, що молодь хоче особливих умов праці, виходжу в міжнародну компанію на роботу, хочу одразу там 13-й айфон, я не знаю, там працювати з другої ночі там до 6-ї ранку і таке інше. Тобто є певні якісь упередження і такі ставлення з боку компанії. Тим не менш, ну, можливості є, в принципі, без проблем можна влаштовуватися, куди легко влаштуватись, в ресторанний бізнес, ну, тобто сфера послуг, фітнес-клуби, рітейл, тобто продажі та робочі професії. І без цього теж, я не кажу, що це погано, це дуже добре, і це дає вам певний досвід спілкування, налагоджування контактів, я не знаю, самоорганізації та тайм-менеджменту. Тобто це дисципліна, дійсно, якщо ви можете поєднувати своє навчання з роботою деінде, або з якоюсь активністю в студентських організаціях, наприклад, як в StudPoint, то це, ну, дуже добре. Добре. Ще які можуть бути варіанти, як можна подолати це і будувати свою кар'єру свідомо, щоб не було відірвано, що ви там, наприклад, навчаєтесь на фінансах, а працюєте там в фітнес-клубі. Так, тобто, як більше поєднати, так, що зробити для того, щоб ви, наприклад, хоча б у фінансовий відділ потрапили у того фітнес-клубу, де ви працюєте. Ви можете, звісно ж, продовжувати навчання у магістратурі, аспірантурі, але, ну, це таке, ну, типу, це вже традиційне, тобто так прийнято, що там хто закінчив там бакалавра, той іде там магістратуру. Тобто це, можливо, когось батьки навіть скеровують на цей шлях, але насправді для роботодавців, ну, неважливо, ви 4 роки навчалися чи 6, тому що за там тих 1.5-2 роки в магістратурі ви, ну, практичних навичок не набудете. Давайте будемо чесні. Ви можете піти працювати будь-де, як ми казали, там, аби взяли. Тобто надсилаю резюме своє усім, куди візьмуть, туди й піду. Але, ну, теж може бути так, що жоден вітер не буде попутним для корабля, який не знає, куди він іде, да? Де його final destination. Можна спробувати себе на стажування або в наборі молодих спеціалістів міжнародної компанії. Але тут є теж певні там обмеження і міфи з боку кандидатів, тому що здається, що це там як потрапиш туди і не виберешся, там рутина, дуже нудно, одне й те саме, нічого не відбувається, я там погрязну і буду працювати до пенсії.
Але є такий ще четвертий варіант, про який я вам розповім трошки згодом. Він взагалі може і поєднувати ось ці три, тобто він може відноситися до кожного з цих попередніх трьох варіантів. Крістіна, чи є там запитання? Скажіть, будь ласка, чи можемо рухатися далі? Так, поки що рухаємось далі. Добре, зрозуміло. Я тут переживаю, щоб я встигла вкластися по часу. Тому розповім вам трошки про джеми. Це фото стенфордської професорки, її звати Шина Айнгар. Можете подивитися на Ютубі, є її виступ на TED, дуже цікавий, до речі. Вона з колегами робила таке дослідження. В супермаркеті пропонувалося там 6 смаків джему. І можна було підходити, куштувати і обирати те, що подобається. І в один день було 6 джемів, 6 смаків, в інший день було 24. І що виявилося, що в день, коли було 6 смаків, 30% людей, які куштували, вони здійснювали покупку. Тобто вони купували цей джем, одну там один з 6 смаків. А в дні, коли було 24 смаки, вибір робили лише 3%. Тобто, чим більше смаків, тим складніше було зробити вибір. І коли вибір занадто такий розмаїтий, тобто дуже-дуже багато маємо варіантів, ми приймаємо рішення взагалі не приймати рішення. Так само з роботою. Тобто, коли ми бачимо перед собою дуже багато варіантів, нам здається, що ми все ще це встигнемо, я ось як зберусь, як все зараз вивчу, і тоді потім колись в мене ще буде цей шанс, тому що я бачу зараз перед собою там купу доріг. Але справа в тому, що ми не купуємо там одну скляночку джему раз і назавжди. Так? Ми маємо з вами накопичувати капітал ідентичності. Тобто ми маємо в своєму арсеналі спробувати різні смаки і спробувати сформувати якомога більше різних навичок. Що таке капітал ідентичності? Це перелік ваших особистісних активів, ресурсів, які складаються з того, що вам подобалося, коли ви, наприклад, навчалися ще в школі, що вас цікавило, чи що вам вдавалося дуже добре, коли ви почали навчатися в університеті. Тобто це те, що вам вже колись подобалося, вдавалося, ви були в тому успішними. Тобто хтось там гарно вчасно виконував домашку, а хтось гарно встигав домовлятися або там егегей і всіх організовував на якихось заходах таких студентських, скажімо. Беремо те, що було з минулого, що вже у вас є і такі задатки, які вже у вас сформовані. Як вони вам допоможуть і як ви з ними збираєтеся скористуватися, наприклад, на поточному робочому місці, куди ви подаєте свою анкету або резюме, тобто що ви збираєтеся тут робити з цими вашими якостями і як це вам допоможе у майбутньому, тобто чим ви хочете займатися далі, тобто що з минулого ви використовуєте сьогодні і куди воно вас має привести, тобто ви маєте у перспективі тримати в полі зору те, що ви хочете досягти в кінцевому випадку. Які ж навички треба розвивати та чому? Існує насправді дуже багато досліджень, я не хочу зараз дуже довго на цьому зупинятися та розповідати, щоб ми мали змогу з вами поспілкуватися, і я відповіла на запитання. Сформували просто в три такі основні тренди. По-перше, це тотальна роботизація, діджиталізація, там розповсюдження нейромереж та штучного інтелекту. Це перша така група тенденцій, так, які зараз відбуваються в світі. По-друге, це мультидисциплінарність, тобто перетин, ну, дуже багато професій нових з'являються на перетині суміжних сфер діяльності або навіть якихось протилежних, там, як зелений і гарячий. І по-третє, ну, те, що воно йшло своєю чергою, але завдяки пандемії
трошки прискорили, ну не трошки, а драматично прискорилося, це функціонування глобальних команд. Що, ну, що ми маємо враховувати, яку інформацію маємо з цього, які висновки маємо зробити? Якщо ми беремо тренд номер один, це розвиток штучного інтелекту, роботів тощо, які навички нам потрібні у зв'язку з цим? По-перше, це математика, архітектура, інженерія, це дизайн мислення, да? Тобто там, де ми виявляємо, скажімо, точки болю наших клієнтів або там, наших працівників і так далі, і намагаємося покращити життя людини у контакті з нашою послугою або з нашим товаром. Це вміння взаємодіяти з даними, причому з великими даними, з різноманітними. Зараз дані треба перевіряти як ніколи, тому що дуже багато існує фейкової інформації. Тобто треба вміти бачити алгоритми, приймати рішення. Треба вміти шукати та будувати системи, уміння зробити зрозуміло, тобто простою мовою, без водички, не так, як ми пишемо зазвичай там реферати або курсові роботи. Вміння діяти в нестандартних ситуаціях – це такий основний, мабуть, скіл, який сформувався з того, що ніхто нічого такого не очікував, щоб відбулося і відбувається ще й досі. Уміння працювати з емоціями – це теж дуже важливо, і це одна з, мабуть, таких характеристик, яка дозволить, я сподіваюся, нам ніколи не програти у боротьбі з роботами та штучним інтелектом. Тобто людина – це така істота, яка може втримувати парадокси, скажімо так. За рахунок цього ми виживаємо і орієнтуємося в найнестандартніших ситуаціях. Далі, якщо ми візьмемо тренд про мультидисциплінарність, які навички нам тут знадобляться, що треба в собі випрацьовувати, постійно зростати, змінювати функціонал раз у 2-3 роки. Причому це може бути навіть у межах однієї компанії. У нас, наприклад, в KPMG є можливість переходити, розвиватися горизонтально, тобто з одного відділу в інший. Окрім того, що ви розвиваєтеся кар'єрними сходами вгору, ще можна розширювати свою експертизу. Також збирати себе все життя як такий конструктор Лего, тобто іти за тим, що подобається, що цікавить, розвиватися і туди пірнати в глибину, скажімо так. Далі, це отримувати знання у суміжних галузях, щоб розуміти та будувати взаємозв'язки. Це я вже вам розповіла. Особливо важливі соціальні та так звані soft skills, про те, щоб ми вміли все ще розмовляти та чути один одного, вміли домовлятися, вміли витримувати конфліктні певні ситуації, нестандартні ситуації і так далі. Ну і знати гнучкі проєктні методики, agile, дизайн мислення. Про дизайн мислення трошки я вам таку вводну дала, ну визначення принаймні. Якщо брати тренд про глобальні команди, то, по-перше, які навички нам потрібні або знання? Це англійська, як мінімум. Навички спілкування, швидке вибудовування зв'язків і стосунків. Це теж дуже важливий пункт. Плюс проєктна робота, тобто вміння втримувати все в цілому і бачити деталі, що за чим слідує, це про системність так само. Робота з відео. В нас, наприклад, в компанії ми, якщо працюємо всі віддалено, все одно вмикаємо під час зустрічі відео і намагаємося наблизити наше спілкування до звичного, до такого офлайнового, скажімо так. Ну і соціокультурна грамотність, тобто вміння орієнтуватися, зчитувати там емоції, вміння домовлятися, вміння розуміти там якусь статусну боротьбу в колективі і таке інше. Чи є запитання щодо цього? Крістіна, підкажіть, будь ласка, бо я не бачу чат, на жаль. Да, у нас є вже вопрос. Задают, вот сейчас важен навык критического мышления. Но как доказать это HR-у или начальству, если бы я написала это в резюме? Зазвичай такі м'які навички, вони перевіряються
На прикладах. Є така навіть методика, називається STAR. Тобто, коли ви описуєте ситуацію, в якій ви продемонстрували своє критичне мислення. Тобто, згадайте, коли ви використовували цю якість, цю навичку, опишіть цю ситуацію, яка проблема, яка задача перед вами стояла на той момент, які дії, тобто, що ви зробили, яким чином ви проявили це критичне мислення, так? Тобто ви щось поставили під питання, ви десь дізналися додаткову інформацію, ви запросили фідбек там у оточуючих, так? І до якого результату це призвело. Тобто за рахунок того, що ви описуєте певну ситуацію, в якій ви були у минулому, і де ви продемонстрували цю якість, ви описуєте таким чином, тобто описовий метод через конкретну вашу життєву ситуацію. Не як би взагалі, або якась уявна, а саме з вашого досвіду. Це важливо. Сподіваюся, я відповіла. Крістіна, думаю, так. Да. Можемо продовжити. Чудово. Щодо кар'єри в KPMG, маємо ще там пару хвилин. KPMG, я сподіваюся, що ви знаєте і читали там анонси про нашу компанію. Це міжнародна аудиторська консалтингова фірма, яка представлена в 147 країнах світу і нараховує більше 219 тисяч співробітників. Тобто це мережа фірм, і на слайді ви бачите там, ну, дуже, дуже невеличка така жменька наших клієнтів, при тому, що є клієнти, яких ми не можемо розголошувати згідно з нашими умовами конфіденційності інформації. Надаємо послуги по трьох основних напрямках. Це аудиторські послуги, це послуги в сфері податкового та юридичного консультування та, власне, консалтингові послуги по різних галузях. Тобто ми ще маємо галузеву специфікацію, спеціалізацію. Кар'єра KPMG будується з нижньої сходинки і щороку розвивається, і можна дійти, як ми кажемо, від стажера до партнера. В залежності від відділу це може бути і асистент аудитора або консультант, або старший аудитор, старший консультант, потім менеджер, старший менеджер, директор та, власне, партнер. Тобто партнер – це не просто керівник, а це людина, яка має зацікавленість у фінансовій діяльності компанії, тобто має долю, певну частку в результатах. KPMG як роботодавець, власне, пропонує унікальний кар'єрний шлях, як я вже казала, незважаючи на те, що дуже багато ми наберемо, наприклад, до відділу аудиту, або там декілька вакансій в нас буває протягом року в відділі корпоративних фінансів. Тим не менше, в кожного вибудовується свій власний шлях, тому що хтось обирає для себе, наприклад, компанії там важкої промисловості, а хтось навпаки в банківську діяльність, спеціалізується там на банківських або страхових послугах. А хтось там обирає телеком або там сферу розваг і так далі. Звісно, що такі компанії, як KPMG, вони мають вплив на економіку, тому що без аудиторських звітів, ну, компанії не можуть підтвердити там чесність, чистоту та відповідність своєї документації, і дійсно це має суттєвий вплив на те, які відрахування робляться, як взагалі, ну, наскільки прозоро функціонує наша з вами економіка. Команда. Ну, середній вік – це 27 років, тут написано, але нещодавно, наприклад, до нас вийшла група нових колег, ну, там середній вік був десь, мені здається, 20 років. Тобто всі дуже молоді, і колеги ваші, які тут вже працюють, вони не набагато старші, тобто вони пам'ятають, як вони приходили сюди, з чого починали, і, ну, це дуже допомагає, тому що вони краще розуміють тих новеньких, які до нас приходять. KPMG пропонує конкурентну заробітну плату. Ми щороку проводимо огляди заробітних плат для того, щоб ми постійно були в ринку, для того, щоб наші колеги отримували адекватну винагороду за свою роботу. Розвиток – це, по-перше, кар'єра без заторів, те, що я вже розповідала вам. А крім того, є тренінги, вони можуть бути як чисто технічні, так і софт-скілзові тренінги. У нас є
напрямок по менторингу та коучингу, тобто якщо є потреба, можна працювати з коучем або ментором і вибудовувати свій індивідуальний шлях розвитку кар'єри. Ну і, звичайно, благополуччя – це страхування, це, наприклад, у нас є свій біговий клуб, у нас колеги тренуються на вихідних разом або бігають якісь марафони, у нас також онлайн-йога проводить, ну, багато чого дійсно, не хочу так. Маю ще пару хвилин. Ну і, звісно, глобальні можливості, тобто можливість поїхати, попрацювати якийсь тривалий час в інший офіс, в іншій країні, в KPMG. Ну і, звісно, KPMG – це не тільки проекти, це наша команда, це наші заходи спільні, в яких ми беремо участь. І дякую вам за увагу. Якщо є якісь запитання, буду рада відповісти.